Більшість кав'ярень та ресторанів у центрі Львова не поспішають виставляти літніх майданчиків. Вуличні столики у центрі з'являться за тиждень-два. Зазвичай дозвіл на оренду пішохідних зон міська рада видає з 1 квітня і до 1 листопада. Як виняток, якщо місце дозволяє, підприємець готовий платити за оренду цілий рік, обмежень на літні майданчики немає. За один квадратний метр вулиці кав'ярні та ресторани платять до 15 гривень на місяць. Зважаючи на конкуренцію, літні майданчики стають обов'язковим атрибутом індустрії. В літній період, особливо в спекотні дні, ресторани, які не мають літніх терас, майже пусті. Тобто це питання виживання цих ресторанів. Вигляд кожного літнього майданчика має відповідати вимогам, які ставить міська рада. Тенденція цього року – менше дерев'яних піддонів через те, що не всі кафе прибирають їх на зиму. Вони зимують і створюють такий дискомфорт комунальним органам, які не можуть повноцінно прибирати територію, там механізовано і тому подібне. І тому основною такою вимогою зараз – це тенденція взагалі не встановлювати жодних помостів. Минулого року підприємці за оренду місця під літні майданчики заплатили до бюджету понад 900 тисяч гривень.